Легендарний стадіон «Арсенал», який нові власники майже довели до знищення, можуть врятувати. Боротьбу за єдиний вцілілий на Печерську осередок здорового способу життя ведуть активісти. На що вони сподіваються? Батько відомої тенісистки Юлії Вакуленко Олег Костянтинович проводить екскурсію за занедбаною ареною. У 80-х тут вирувало хокейне, тенісне та футбольне життя. Ще у нульових смарагдовий чотирикутник відповідав усім стандартам і був найкращим у Києві футбольним полем, без перебільшення. Але ласий шмат землі передали структурі ВІК і підготували до забудови. Зараз стадіон, що розташований навпроти Маріїнського парку, усе ще проявляє симптоми життя. Тут займаються діти, сміливі фізкультурники, але арену треба рятувати. Шанс з'явився після Майдану, коли влада донецьких похитнулася. В общем-то, родилось таке письмо, обращення голові Київської міської державної адміністрації Бондаренко з просьбою вернути, так сказати, цю споруду. Тут не буду я, так сказать, углубляться в те оборудки, которые тут предполагались на этой территории делать, для використання за призначенням. За законами України, навіть якщо новий власник змінив призначення придбаної землі, але не розпочав будівництво протягом 3 років, як у нашому випадку, її можуть повернути громаді. Валентин Лисовський керував футбольною командою «Євробіс Арсенал». Вона благополучно функціонувала на стадіоні до приходу нових власників. Тут розпочинали свою кар'єру відомі футболісти Калитвинцев, Шахов, Булига, Гнатиш. Хтось із цих хлопчиків також буде зіркою, якщо не позбавлять умов тренуватися. Якщо є ті хазяїва, які готові этот стадион поддерживать в надлежащем состоянии, мы готовы обеспечить тренерский состав, помочь наводить порядок, это все. Если форма собственности будет меняться или не хотят заниматься люди этим стадионом, то есть люди, которые готовы. Это бесприбыльное предприятие, это однозначно, но тем не менее воспитывать детей, чтобы и духовно, и в моральном плане, я думаю, это благородная идея. Сьогодні Арсенал оточений тропічним лісом, джунглями. Вдень тут жевріє спортивне життя, ввечері воно передає естафету прихильникам шкідливих звичок. Активісти налаштовані йти до кінця, аби врятувати стадіон. Тут багато людей, досить багатих, які просто могли б вкласти гроші. Є люди такі, як я, яких не так багато грошей, які могли б просто долучитися до роботи в суботник там, чи так далі, чи організувати інших людей. Тобто громада готова. Якщо буде позитивний сигнал, то вона включиться. Більше того, якщо навіть буде негативний сигнал, вона все одно включиться і цей стадіон відстоїть. Руслан Свірін, Олександр Фенько, телеканал «Київ».